Побіг. І впевнений були своєму майбутньому тут, вдома. І тоді, коли в Україні кожен інвестор буде впевнений законом. І буде знати, що інвестиції його будуть захищені. Це європейські стандарти. Коли кожна людина буде знати, що у нього є стандарти життя і соціальні гарантії, нормальна робота, нормальна пенсія, медичне обслуговування. І це європейські стандарти. І коли кожна молода людина буде знати, що у нього є шанс отримати нормальну освіту і після цього гарантоване робоче місце, це також європейські стандарти. І коли кожна людина, яка працює на землі, буде знати, що на самій кращій землі у світі, українській землі, буде знати,